Щороку перед Великоднем віряни дотримуються Великого посту. В цей період часу багато хто відмовляється від продуктів тваринного походження. Зараз ми завітали на тернопільський ринок, аби дізнатися, які ж продукти обирає тернополяни в цей період часу, ну і, звісно ж, яка їхня вартість. Під час Великого посту дозволено вживати продукти рослинного походження, а от про яйця, молочні продукти, м'ясо в цей час краще забути. На тернопільському ринку зустрічаємо пана Олега. Його сім'я посту не дотримується, однак дуже полюбляє страви з риби. Її готують вдома у різних форматах – смажену, печену чи фаршировану. Риба-короб дуже гарно полюбляю, вона, бачу, подешевшала, на 5 гривень була тиждень тому, 120 гривень, вже 115. Тому ми беремо, купляємо короб, фаршируємо, смакуємо. Основна мета посту – зосередження на головних духовних цілях у житті, а також у чищенні душі і тіла через самообмеження, зокрема і в харчуванні. Однак існують дні, коли церква дозволяє послаблення. До прикладу, це стосується риби. Під час Великого посту 2024 вірянам дозволено вживати рибу та морепродукти лише тричі. Щодо її вартості на тернопільському ринку, то керосів від 60 гривень. Короб обійдеться від 115 гривень, а от за сума слід буде заплатити 250 гривень за кілограм. Вона смачна, тому я її полюбляю. І тут завжди я цього чоловіка, хлопця цього, беру завжди рибку. Що ми любимо? Любимо голову на уху, ну а то, звісно, жаримо. Тернополяни та гості міста кажуть, що в час посту багато хто змінив свій раціон на користь пісних продуктів. Також віддають перевагу більше фруктам та овочам. Їхня ціна на тернопільському ринку залишається стабільною, кажуть продавці. З'явилась на прилавках також полуниця. Додамо, що Великий піст в цьому році розпочався 18 березня і триватиме до 4 травня. Якими б в цей період не були ваші обмеження, головне, кажуть священнослужителі, стежити за своїми думками, аби вони були світлими і чистими.